16-та година. Маємо новини для вас. Я Олександр Просяник. У Львові сьогодні переобирали запобіжний захід В'ячеславу Зінченку. Це підозрюваний у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. На місці зараз працює мій колега Роман Гаврилів, і він зі студією наживо. Романе, вітаю. Тож розкажи, як відбувалося засідання і, власне, що вирішив суд? Вітаю, Олександре. Приблизно півгодини тому Галицький районний суд міста Львова вже продовжив запобіжний захід підозрюваному в убивстві Ірини Фаріон до 17 листопада включно. Донька вбитої мовознавиці Софія Семчишин розповіла нам, наполягатиме на довічному ув'язненні тому, чию провину таке слідство доведе. Її пряма мова. Я задоволена тим, яким буде слідство. Я впевнена, що всі докази будуть доведені, поки він підозрюваний. Звичайно, що ще йде слідство, але ми впевнені, що всіх винуватців у цьому жорстокому вбивстві у Львові знайдуть і покарають. Також у залі суду був присутній сам підозрюваний В'ячеслав Зінченко. Раніше на апеляційному засіданні, наприклад, він був дистанційно. І він вважає, що на нього полюють російські спецслужби та радикально налаштовані співвітчизники. І ось, що він ще сказав нам. Я вважаю, що моєму життю загрожена небезпека. Так що, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то я себе вбивати в ніякому разі не збираюся. Мене хоч і максимально ізолювали, але ви не уявляєте, навіть через металеву решітку і навіть через бетонні стіни я вашу підтримку відчуваю. Дякую кожному. Крім цього, сьогодні продовжили строк проведення досудового розслідування ще на півроку. На цьому наполягали прокурори. Адвокат В'ячеслава Зінченка Ігор Солома тоді вимагав їхнього відводу. Мовляв, прокурори звинувачував їх в упередженості. Мовляв, має фото, де власне прокурори в обіймах доньки Ірини Фаріон Софії Семчишин. Суд скаргу відхилив. Наразі в мене вся інформація. Студія, повертаємось до вас. Романе, дякую за цю інформацію. Нагадаю, це був Роман Гаврилів зі Львова, де сьогодні подовжили тримання під вартою для підозрюваного в убивстві Ірини Фаріон. На Сумщині в результаті ворожого обстрілу сталася масштабна пожежа в одному із садових кооперативів. Горіли дачні будинки та будівлі господарчого призначення. Рятувальникам довелося працювати на кількох ділянках одночасно. Додавало клопотів і те, що вогонь охопив сухостій на значній площі. Пожежники не допустили перекидання полум'я на півтора десятка будівель. Потерпілих через надзвичайну ситуацію немає. А от на прикордоні Чернігівщини росіяни тероризують місцеве населення, використовуючи дрони. Зараз ви побачите результат ураження автомобіля. Місцевий фермер зазвичай підвозив ним до господарства робітників. Боєприпас із безпілотника ворог скинув на житловий будинок. В обох випадках без постраждалих. Триває евакуація цивільних із Покровська на Донеччині. Місто перебуває під постійним вогнем. Останнім часом, за словами начальника міської військової адміністрації Сергія Добряка, до Іскандерів та Градів додалися обстріли зі ствольної артилерії та удари за допомогою FPV-дронів. На тепер із 48 тисяч містян у Покровську залишається близько 16 тисяч, серед них 155 дітей. Ми залишились без води. У нас тільки скважини, які ми поробили, у нас їх 325 по місту і 8 точок безкоштовної питної води зворотнього осмосу. Але без води складно запустити опалення в місті, також без газопостачання і з такою надхрупкою електрикою, скажімо так. Тому що, наприклад, в більше половині міста, це район Динасового заводу, ми не зможемо відновити, енергетики не зможуть відновити електрику. Тому це ставить під загрозу опалювальний сезон. Тому ми закликаємо наших мешканців поки що тепло, поки що можна планово зібратися, виїхати, перечекати хоча б зиму.
Євроінтеграція, дерусифікація, кадрові питання. Верховна Рада сьогодні ухвалила одразу кілька важливих рішень. І про них нам готова розповісти моя колега Єлизавета Яковлева. Вона стежила за роботою парламенту і зараз із нами наживо. Лізо, вітаю. Тож, за що саме проголосували сьогодні народні депутати? Розкажи докладно. Вітаю, студія. Власне, сьогодні парламент ухвалив низку рішень, про які варто розповісти. Передусім, понад 300 населених пунктів тепер змінять назви. У Верховній Раді таки проголосували за законопроект про дерусифікацію топонімів. Нагадаю, вчора таке голосування провалили. Частина депутатів навіть на знак протесту почала блокувати трибуни. Кінець кінцем керівники парламентських фракцій вирішили піти на погоду. Погоджувальну раду. Власне, за добу з законопроекту вилучили 5 найбільш спірних назв. Це Южне, Южноукраїнськ, Павлоград, Синельникове та Первомайськ. І сьогодні вже без особливих суперечок депутати таки змогли проголосувати за цей законопроект за основу та в цілому. Пропоную послухати. За результатами компромісного рішення ми прибрали 5 цих топонімів цих сіл, селищ, назв з переліку, по яких немає однозначного сприйняття. І сьогодні ви побачили абсолютно іншу цифру на табло. 281 народний депутат України сьогодні підтримали це рішення. Окрім цього, Рада проголосувала за закони, які мають наблизити євроінтеграцію України. Фактично, це умови від наших міжнародних партнерів по вступу до Європейського Союзу. Зокрема, в першому читанні проголосували за створення державного аграрного реєстру та за реформу Рахункової палати. До речі, про останню їй розширили повноваження для перевірок державних та комунальних підприємств, а також конкурс на посади там відбуватиметься за прозорою процедурою, а також фінальний голос, фінальне рішення матимуть міжнародні експерти. Деталі пропоную послухати далі. Правильна організація роботи і ефективна діяльність Рахункової палати може наблизити євроінтеграцію України швидше, ніж парламент та уряд. Тому що це орган, який забезпечує добробут усіх українців, який забезпечує прогрес держави, який фактично аналізує ефективність роботи, діяльності усієї державної машини. Цей законопроект ініціює реформу Рахункової палати, і ключові елементи цієї реформи – це розширення повноважень Рахункової палати на аудит місцевих бюджетів, аудит державних та комунальних підприємств, інших суб'єктів господарювання державного та комунального секторів економіки. Ну і наостанок розповім про кадрові рішення. Сьогодні депутатку Мар'яну Безуглу таки звільнили з оборонного комітету. Водночас тим самим рішенням, цією самою постановою, її призначили на іншу посаду у комітет із питань зовнішньої політики. За словами депутатки, заяву про звільнення вона написала за власним бажанням, а голова Верховної Ради Руслан Стефанчук назвав це звільнення соломоновим рішенням, адже це звільнення має задовольнити як представників комітетів, так і, власне, самого Мар'яну Безуглу. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Студія. Дякую, колего. Про сьогоднішнє рішення парламентарів розповіла наша кореспондентка Єлизавета Яковлєва. 2 дрони-бомбери отримала 53-та бригада імені Володимира Мономаха завдяки вашій допомозі. Підрозділ зараз збронить нашу країну на Донеччині і відчуває постійну потребу у квадрокоптерах. Нам з вами вдалося підтримати наших захисників. Команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами збирала гроші на дрони для бригади. І люди донатили по 20, 50, 100 гривень. І це дало результат. Безпілотники вже у підрозділі розвідки і нищать ворога, захищаючи життя наших бійців. Кожна ваша гривня йде безпосередньо на допомогу бойовим підрозділам, тож не оминайте наших зборів, реквізити на екрані, долучайтеся. Друзі, ось дивіться, ваші донати
які ви додали до нашого збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами, ми перетворили ось на два такі дрони для 53-ї бригади імені Володимира Мономаха. Ці дрончики – підскиди, тобто подарунки від наших хлопців і від вас також скоро будуть летіти на голову окупантам. Дякую вам величезне за те, що підтримуєте. Вони вже сьогодні попрямують виконувати бойові завдання і будуть доставляти подарунки на голову окупантам. Так що все буде Україна, слава Україні, дякую за донати. Героям слава. Друзі, не проходьте повз, донатьте всі ваші гроші, які ви долучаєте до наших зборів, вони перетворюються на або на дрони, або на автомобілі, або на техніку, яка зараз конче потрібна нашим Збройним силам. 160 мільйонів євро виділить Україні Євросоюз, щоб допомогти пережити ще одну зиму під російськими ударами. Про таке заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час спільного брифінгу з виконавчим директором Міжнародної енергетичної агенції Фатіхом Біролем. Із цієї суми 100 мільйонів підуть на ремонт пошкодженого обладнання та генерацію енергії з відновлювальних джерел. Решта – на гуманітарну допомогу, як-от облаштування пунктів обігріву. До слова, саме винуватець енергетичної кризи і оплачуватиме її подолання. Йдеться про заморожені російські активи, за рахунок яких і профінансують відновлення пошкодженої інфраструктури. В Україні зруйновано 80% ТЕЦ і третина потужностей ГЕС. Ось де ми зосередимо наші зусилля, щоб відновити 2,5 гігават потужностей до цієї зими. І це приблизно 15% від загальних потреб України. Росія платить за завдані нею руйнування. Ми знаємо, що потрібно ще більше. І тому повинні продовжувати переказувати частину доходів від заморожених російських активів на енергетичну безпеку України. Ми наближаємося до зими, коли температура падає, а потреба в енергії зростає. Постачання електроенергії та опалення можуть стати великою проблемою в Україні. Йдеться не лише про побутових споживачів, а й про школи, лікарні та комунікаційні мережі. І це може призвести до серйозних наслідків навіть за межами енергетичного сектору. Найстрашніша повінь за останні десятиліття й далі руйнує Центральну Європу. У Румунії, Австрії, Чехії, Польщі загинули щонайменше 23 людини. У багатьох містах вода вже пішла на спад, однак в Угорщині і в Польщі ситуація може погіршитися. Жителі Вроцлава насипають барикади з піску, щоб зупинити воду. До рятувальних операцій залучили військових та їхню техніку, БТР, авіацію, байрактари. Сьогодні до Польщі має приїхати очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на зустріч з прем'єр-міністрами країн, які найбільше постраждали від повені. О 17-й повернуся з оновленим випуском новин. Ну, а зараз залишаю вас у компанії Ірини Баглай. Іро. Дякую, Сашо. Торопець. Один з найбільших складів боєприпасів РФ зачистили українські дрони. Як ефектна спецоперація українських силовиків ефективно відкоригує ситуацію на фронті? Про це будемо говорити протягом години.